Ви знаєте, дуже добре поговорили, і я думаю, що просто окремо вже прес-конференцію дамо, що робили. Ну, ми вас чекали майже 5 годин. Я зрозумію, вже завтра. Ми в онлайн СПСТВ. Ми узгодили повністю всі речі, ми йдемо єдиною командою, тому у нас все в порядку. Тому я дам прес-конференцію в місті Києві, трошки помиюся і обов'язково дам прес-конференцію. Дякую.